Планета кіно. Це щось. Кожен, хто колись тут жив, ставав жертвою трагедії. Як її донька рік тому. Моя донька була для мене всім. За те, щоб почути її голос, я ладна усе віддати. Якщо хтось хоче бути почутим, ми готові слухати. Вони озвались. Ви бачили те, що і я. Хоча б раз у житті визнайте, що боретеся з чимось більшим за вас. Сьогодні нам усім страшно. Ми не можемо сховатися від наших привидів. Справжні вони чи ні?